Зі святом привітали дітей і в Новокодацькому районі міста. Їх запросили на казкову виставу «Снігова королева». Від Миколая солодкі подарунки дітям-сиротам із обмеженими можливостями та позбавленим батьківського піклування, тим, які опинилися у складних життєвих обставинах, із родин військовослужбовців, загиблих або учасників війни на сході країни. Дітям-переселенцям з окупованої території, а також із малозабезпечених та багатодітних родин – вручив голова райради Олег Денисенко. Привітали дітей та батьків також і представники духовенства. На свято приїхав настоятель парафії храму Різдва Пресвятої Богородиці. Святитель Миколай в своєму житті робив тільки добро, не стільки мир. Я бажаю сьогодні і дітям, і дорослим, що Господь укріплював, допомагав за молитвами святителя Миколая, що в нашій країні настав мир. Бажаю, щоб святий Миколай прийшов до кожної родини, до кожної сім'ї, і щоб він благословляв кожну сім'ю, кожну родину і благословляв нашу неньку Україну. Це то направлення, яке для органів місцевого управління, для Новокодацької райради, стається пріоритетним. Буде дуже багато мероприятий, як новогодніх, так і рождественних, де ми постараємося охватити не тільки цю категорію, а також практично постараємося прийти кожному дитину вдома з якимось подарком, з якимось поздравлением, с каким-то праздником. Поэтому сегодня и в территориальном центре, и в школах проводятся мероприятия, которые ставят задачу о том, чтобы у каждого ребенка была сказка «Мир и любовь».